пожити тепло у грудні мешканці 5 квартир у будинку, що на вулиці Богдана Хмельницького, 36, отримали платіжки з захмарними сумами. Чому так сталося і звідки виникли суми в розмірі 11 тисяч за опалення трикімнатної квартири, спробували розібратися у ситуації депутати міськради. Це питання підняли на засіданні профільної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. До мене в приймальню звернулися представники Богдана Хмельницького, 36. Це будинок, розташований напроти стадіону «Локомотив». Я був запрошений на їхні збори загальні, висвітлено було це питання людське. Я думаю, всі в соцмережах чули, бачили, що там тарифи і квитанції отримали люди дуже зависокі. А які там тарифи? З тарифами не знаю, але квитанції за двокомнатну 11 і за трикомнатну 14 тисяч. Питання ситуація вирішилось. Там наступна. В будинку 104 квартири. З 104 квартир, 5 квартир на централізоване опалення. 4 з них, 4 з них мають дозвіл на від'єднання, який виданий ще тих часів, але не реалізований. Одна квартира повністю відмовляється і відходить від централізованого опалення на даний момент часу. Заручником ситуації став Артем, котрий отримав двокімнатну квартиру в цьому будинку у спадок після смерті дідуся. 22 числа дідусь мене помер, і я ще не є власником квартири. Ви можете реалізувати дозвіл, який наданий вам і є на прізвище померлого, або померлого, да. Ви можете його реалізувати. Вам додаткові не потрібно. Якщо хочете, можемо вам новий дати. Я це прекрасно розумію. Ну, з яким методом були насчитані платіжки в районі? Тобто в розмірі 11 тисяч за отоплення. Методом лічильника. 31 гігакалорію спожив будинок. Тобто в тому году були в сезонні морози, бо за отоплення 2,5 тисячі, а зараз грудень не сильно холодний. Прийшло десь з половини. Ось у вас не 4 квартири було, а більше на централізованому опаленні. І все було пропорційно поділено. А зараз ви остались в 5. У вас 5 квартир. От на вас на п'ятьох і поділили. Від'єднати будинок від централізованого опалення без згоди на те усіх мешканців, запевняють посадовці, нині немає законних підстав. Тому через принциповість мешканки лише однієї квартири підприємство змушене подавати тепло у будинок. Хоча це економічно нікому не вигідно. Та нараховувати усім мешканцям будинку, в тому числі й тим, хто встановив індивідуальне опалення, плату за місця загального користування. Поки є одна квартира, немає законного шляху не нараховувати нічого. Немає законного шляху. Все. І залишити її без опалення теж не можна. Ми людям, цим, які отримали такі платіжки дуже великі, допомогти чимось можемо? Чим? Дозволи надо. І все. Тобто до кінця зими вони можуть отримати около 60 тисяч платіжку загальну за опалення? Ще раз кажу, люди отримали дозволи на відключення не в 21-му році і не в 22-му, а значно раніше. Їх було 10. 5 зробило, 4 не зробили, одна залишилась взагалі. Ну ви що, у людини все немає? Людина може реалізувати цей дозвіл. Кажу, у нього немає дозволу. На померло чи померло дозвіл є? Ну, я тільки стану ось в 4-му місяці і власне цю квартиру. На померло чи померло, я не знаю, що є дозвіл. Ви можете його реалізувати? Питань нема. Ні, ну так а до кінця місяця їм кожен місяць ще по 10 тисяч. І на кінець опалювального сезону в кожній квартирі буде по 60 тисяч боргу. Що які, з ним які ваші пропозиції? От які ваші бачення? Від'єднати їх взагалі від тепла будинок? Ну, а так, як людина може заплатити 60 тисяч? А як зробити так, щоб забезпечити теплом ту одну квартиру? І, опять же, що тепло надане, ну не було до такої степені, що батареї єлі-єлі так. Ні, ну, якщо б можна було там подати теплоносій 60 градусів, ну, наприклад, то було б не 10 тисяч, а 20 платіжці. Ще лучше. Ні, ну, а як ви хочете? Ми будинок можемо відсоєднити від тепломережі? Будинок підключається відповідно до рішення загальних зборів. Приймається рішення, загальним збором доноситься на комісію, комісія потім виносить на виконком, виконком приймає рішення і будинок відключається. Цю роботу треба робити між опалювальний період. Дозвола у всіх, крім цієї людини, є, ця людина не хоче відключатися від цивілізованого опалення. І вона справно платить по таким квитанціям. Коли була голова 18 числа, їй роз'яснили, як це зробити. Вона винесе на загальні збори питання, щоб весь будинок, там, скажімо так, скинувся їй фінансово, щоб поставити індивідуалку. Вона не хоче.
не хоче людина чи не хоче влада. І за одні тобто її влаштовує 11 тисяч у місяць за центральну. І вона платить. У них пільги можуть бути у тих людей. Немає. Може вчительку математики запросити туди, що вона їй пояснить. Давай. Єдиний варіант вилучили через колектив. У нас були будинки, там Артема 134. Там була така ситуація. Люди просто всі скинулись, зробили там. І допомогли, так? Одні бабусі там, пенсіонери були. Вони просто за свої гроші їм зробили це все. Фактично. От такі виходи. Боку міської ради зроблено все, щоб цей будинок відійшов повністю, окрім однієї квартири, яка не хоче. Не хочеться їх же кидати з такими платіжками. Вони ж наші мешканці, вони сміляни. А ми, виходить, що нічим допомогти не можемо. Да. Ну, ваша пропозиція. Ні, ну я вас запитую. Мої пропозиції їм допомогти, да, їм відключити. Просто якщо вони всі хочуть, то є хай буде. Дозволи, ще раз кажу. Є дозволи. Їм дали дозвіл на відключення. Ну вони зараз, от дивіться, вони не відключилися, вони вступили в опалювальний сезон, да, вони зараз такі сумасшедші платіжки, і що робити? Ситуація така, цей будинок. Два роки Смілена Грабрутрам збирав, коли там була вже критична кількість. Примусово, не примусово, всім вже видали ці дозволи. Їх попереджали і не раз, що буде ситуація отака, яка наступила от на даний момент. 5 квартир поділили між собою 31 гігакалорію. Все. Всі знали це. Коли в цьому році відключиться 4 квартири, ця квартира, яка залишається, буде платити десь приблизно за 20 гігакалорій. Дивіться, я нагадаю, Дмитро Валерійович, нагадаємо, що ми прийняли рішення внести зміни положення про матеріальні допомоги там. Ми людям такі потребують, такі одиночні, де треба було відключити, ми давали допомогу на красні ці речі. Ну так, да, це є допомагали, допомога. Да. Ну от можна і допомога, саме головне бажання людини. От як вона не хоче. Олександр, також є державна програма енергоефективності, з якої з державного бюджету відшкодовується 30% від вартості застосування енергоефективного матеріалу. Тобто можна подивитися. Ну це додатково, на даний час ми ж маємо проблеми. Якщо платити по... Скажемо, по 11 тисяч кожного місяця за опалення, то можна взяти 50 тисяч кредиту, держава відшкодує всі відсотки за 3 роки поетапно там, по 2 тисячі гривень виплатити. Це буде та сама вартість. Все одно платить потім. Ні, платить треба вже, так. І весь, я знаю, я сам виїжджав на збори, коли весь будинок вмовляє одну людину. Да? Сіли на лавочці і ту бабусю давай її 3 дні вмовляли, поки не дійшли до якоїсь згоди. Люди вже грошима скинули, все. І ми можемо допомогу якусь дати людині на реалізацію цього. І для тепломережі вигідно виключити ці будинки, які їх неефективно вже опалювати. Тому тут спільно давайте, люди хай впливають до неї. Ми щось можемо допомогти там, якоюсь допомогою. Але спільно, я вважаю, що можна вирішити. Тільки вже з весни після завершення сезону опалювального.